Історія повторюється. Мій тато залишиться вдома і стане відлюдником, як і дідусь. Я не об'єднаю свою родину. Про що ти говориш? Ти зміг поєднати їх після цілої вічності. Так, а тепер я довів до ще гіршого. Якщо будеш думати, що ти винен, дам такого копняка, що на місяць полетиш. О, Емі, ти геній! Я полечу на місяць! Колись полетиш. Не колись, а за 2 тижні. Про що це ти говориш? Це божевілля, але я сховаюсь в ракеті! Бачу, тебе добряче перемкнуло, чувак. Ви розумієте? Я зруйную прокляття. Зроблю те, чого не зробили тато і дідусь, і все зміниться. Я там побуваю, а ви, друзі, мені допоможете. Мене цікавлять деякі деталі. Ти летиш туди в старій бляшанці зі швидкістю 30 тисяч миль на годину. Звісно. Туди, де немає кисню і не діє гравітація. Так! Та це навіть прикольніше за математику! Я з вами! Так, так, на місяць, у космос! Ей, чувак, на місяць, туди!